Доброго дня. Да, доброго дня. Я хотів би для початку запитати, хто ви, пане Сергію? Ви гуртуєте бізнесменів, читаєте лекції для юних лідерів по світу, запускаєте масштабні акції. Хто ви? Активіст, візіонер, політик, який заходить дуже здалеку. Як ви себе позиціонуєте? Ну, я насправді багато разів про це сам думав, хто я. Тому що я і не бізнесмен до кінця, тому що самі гроші мене не приваблюють, і я не займаюся бізнесом зранку до вечора. Я і не громадський діяч, тому що я не займаюся в чистому виді громадської, і не волонтер, хоча займаюся соціальними проєктами, і точно не політик, тому що і не був, і не планую, тому що це не співвідноситься з моїми цінностями. Скоріше за все, я, як казав Сократ, що я намагаюся стати людиною. Тому що він казав, що людиною ще треба стати. Тому я шукаю своє місце і не хочу на себе надівати ніяких кліше. Тому в мене от така роль між громадським, політичним, бізнесовим, соціальним, якась отака інтегрована. Я не знаю, як, і трішки навіть філософії. Я не знаю, як це назвати. Тому я, скоріш за все, візіонер, якому цікаво робити проекти, які об'єднують інших людей. Щоб ці проекти з одного боку розширювали світ можливостей для людей, яких я об'єдную, а з іншого боку створювали якесь благо для всіх. Десь отак от. Отже, тоді поговоримо про проекти. Тобто ви очолюєте SEO Club Ukraine. Ви запрошуєте мислителів, візіонерів, активних людей. І при цьому генеруєте цікаві ідеї і замахуєтесь на масштабні проекти. При цьому ви кажете, що якщо брати модель країни, то наслідуючи західні країни, ми часто повторюватимемо їхні помилки. І треба Україні шукати нові моделі, щоб ми як країна могла задавати тренди. Сміливо так. На відміну від сталих країн, які мають багаторічні традиції, в сформованій інституції нам нема чого втрачати, кажете ви. Ми повинні бути як Дубай чи Сінгапур. Чи намацується для України отака модель нова? Чи можемо ми замахнутися на задавання трендів? Питання непросте. Дивіться, на сьогоднішній день весь світ зайшов в перехідний період. Те, що казав футуролог Елвін Тофлер в своїй книзі «Шок майбутнього». Він уже помер цей, на жаль, декілька років тому. Шок будущого, як українською мовою? Шок майбутнього. Шок майбутнього. Він казав, що масштаб, сила і швидкість змін наскільки велика, що ми як людство просто не встигаємо до цього адаптуватись, ми не встигаємо зрозуміти, що відбувається, відбувається шок. Тобто на сьогоднішній день наші інституції, державні, соціальні, бізнесові, вони просто не здатні адекватно реагувати на ті зміни, які відбуваються навколо нас. Ми в шоці. І ми це можемо бачити по всій планеті від того, як реагують уряди, закриваючи свої границі, вводячи протекціоністські настрої, цей рух популізму і так далі. Це така, оскільки я не знаю, що робити з тим, що відбувається назад, навколо мене, я намагаюся законсервуватися, відступити назад до того, що мені вже відомо, на чому я стояв. Але ж досвід історії людства показує, що ми не можемо вирішити проблему, яка за межами нашої моделі. Нам треба вийти за межі цієї моделі. В Україні до сих пір така модель не склалася. Ми не встигли чомусь по цілому ряду причин сформувати якусь модель української держави, яка б розвивалася. Це з одного боку, що відбувається в світі. Тобто ті моделі, які працювали, економічні, соціальні, політичні, світогляди, вони перестали працювати. Виклики стоять перед всією планетою, кліматичні виклики там Третьої світової або ядерної війни,
технологічний і так далі. А намагаємось ми їх вирішити все ще в старих парадигмах. Тобто є цілісний організм, планета, як такий космічний корабель. Це і є космічний корабель, тому що вона рухається в космосі. Але ми намагаємось на них реагувати через моделі суверенних держав. Ті інструменти, які працюють на рівні суверенних держав або на рівні капіталізму. І це не працює, і це не дає ніяких результатів. Це значить, що моделі, в тому числі розвинених країн світу, вони також неадекватні сучасності. І тому, наслідуючи них, по-перше, ми їх ніколи не доженемо, якщо будемо наслідувати. По-друге, якщо вони неадекватні реальності, яка сьогодні є навколо нас, то навіщо їх копіювати? З іншого боку, оскільки світ став цілісним, тісним, взаємопов'язаним, в інфраструктуру планети, якщо я не помиляюсь, за останні 40 років було інвестовано, так як в попередні декілька тисяч років. Це не лише комунікації, інтернет-зв'язок, але це і дороги, залізні дороги, порти, аеропорти, нафтогазові проводи. Це все нас зв'язало в одне єдине ціле. І коли в повітрі кожен день знаходиться 100 тисяч лайнерів, мови про те, що ми можемо локалізувати десь якийсь вірус, не може йти. Я думаю, що те, що там в Китаї сталося, воно вже є по всьому світу. Просто ми це ще не встигли виявити. 100 тисяч лайнерів кожен день. Просто це значить, що коли світ маленький, тісний, взаємопов'язаний, ми всі один від одного залежимо і ми всі один на одного впливаємо. Це певна нова реальність. І в цій новій реальності, мені здається, щоб окремо взяти території вижити, процвітати, розвиватися, треба почати думати. Тобто Україна – обмежена територія на планеті. Але для того, щоб ці обмежені території на планеті вижити, нам потрібно думати планетарно, за всю планету. Тільки думаючи за всю планету, ми зможемо побачити, як ми можемо вбудуватися в ті тренди, виклики і нові моделі, які формуються. І от тут є цікавий ряд таких моментів. Перше, українці дуже свободолюбиві люди. Друге, українці талановиті люди. Третє, українці вміють виживати, співпрацювати в умовах хаосу, невизначеності і непередбачуваності. Те, що в нас і було за останні 25 років, чи майже 30. І четверте, українців сьогодні в світі там близько 20 мільйонів. І тенденції покажуть, що буде ще більше. То чому б нам не використати це? Оскільки ключовим активом в 21 столітті, економічним активом є знання, економіка, інтелект, креатив, емоційний інтелект, а це якраз пов'язано з людиною, а у нас люди такі, і зв'язаність, бути присутнім одночасно по всій планеті, то мені здається, що ми могли би це дуже круто використати. Не плакатись про те, що наші люди від'їжджають, а подумати, а як їх об'єднати таким чином по всій планеті, щоб Україна була не як територія, ідея, а Україна глобальна, Україна несла якісь сенси. Це раз. Тобто в нас є можливість планетарного такого нетворку на базі талановитих українців. Друге, ми можемо генерувати дійсно ідеї і проекти для всього людства. А в цьому величезна дефіцит. Сьогодні грошей просто дуже багато. Там в 4 чи в 5 разів більше коштів, ніж активів реальних в світі. І не вистачає гарних ідей. І, зокрема, не вистачає ідей, пов'язаних з тим, а як людству далі жити, наприклад, які нові моделі створювати. І тут дуже цікавий момент. Наприклад, на останньому економічному форумі в Давосі ключова повістка дня звучала буквально так. Як людству вижити? Це, якщо так, простими словами перевести про все, що там говорилось. Є такий Global Report Risks, який видається 16 років, вони кожен рік на Давосі його презентують. І там багато ризиків, і вони їх розміщають на карті. Яка ймовірність, що ці ризики вплинуть на світ, і з якою силою вплинуть? Так от, в цьому році вперше за всі 16 років, і за всю історію людства, зокрема, топ-5 ключових ризиків людства всі кліматичні. Це з точки зору ймовірності їх настання, найближчих 10 років,
і масштабу, з яким вони можуть вплинути. Це значить, що в принципі плюс-мінус світові еліти, політичні, бізнесові, інтелектуальні, дійшли консенсусу, що таки, да, клімат має значення, і клімат почав впливати. І якщо ми зараз терміново щось не зробимо, просто терміново, то ми перейдемо ряд червоних точок, після якого вже настане точка неповернення. Екосистеми почнуть руйнуватися в непередбачуваному напрямку. І от знову, значить, світові лідери діють в своїй старій парадигмі. Вони, ну, да, є виклики, значить, давайте посадимо 1 трильйон дерев. Ми з такою ініціативою також приїхали на Давос, ще до того, як там озвучили таку ініціативу. Але що вони роблять знову? Ну, давайте посадимо, давайте це зробимо там за 10-20 років. Трамп каже, ми приєднуємося, там хтось приєднує, всі приєднуються, всі беруть там по 10, 2, по 100, по 200, по 300 мільйонів і розписуються на 10-20 років. На що їм Грета Тунберг, по-різному можна до неї відноситися, але вона каже правильний меседж, ті, хто за нею стоять, що так завтра може вже не бути. Ми не можемо щось робити через 10-20 років, тому що завтра може вже не бути. Ви це робили попередніх 20-30 років. І до чого ми прийшли? І це правда. Це так і є. Тобто старі еліти намагаються діяти по-старому. У них є інерція. Оскільки вони зробили основні капітали світові на нафтогазовій сфері, і вони на цьому сидять. Від цього дуже складно відійти, бо це влада, світова влада. І ми, у нас виникла ініціатива з України. Ми вже з нею їхали на Давос ще до того, як там озвучили, що крок назад. А ми знаємо, що сьогодні імідж України в світі не дуже гарний. Або пов'язаний з корупцією, або fail state, держава, яка не може відбутися, всі реформи провальні, або війна. А наші політики, уряд їздять по всьому світу, просять, дайте грошей, допоможіть, підтримайте. І ми всім заважаємо. Країна вже п'ятого світу, яка там плутається під ногами, постійно заважає всім. І нічого не генерує. І тут у нас з'явилась ідея, ще до Давоса, з якою ми поїхали. Оскільки сьогодні весь світ прикутий до кліматичних змін, і дуже сильно прикутий, весь фокус в цьому, я думаю, що зараз всі почнуть розгортатися навколо цього. Ми, як Україна, могли би продемонструвати себе на глобальній арені зовсім по-іншому. Наприклад, восени ми плануємо організувати таку акцію, флешмоб із висадки одночасно в 100 країнах світу, там декількох мільйонів дерев чи декількох десятків. Що тут важливо? Тут важливо показати, що потенціал людства величезний, і нам не потрібно чекати 10 років. Але для того, щоб цей потенціал задіяти, нам потрібно включити принцип інклюзивності. Що не тільки уряди відповідають за щось і чекати, поки вони зроблять. І не тільки волонтери, а всі разом. От якщо поєднати всіх разом, і владу, і бізнес, і волонтерів, в медіа, всіх, то ми можемо уже сьогодні, прямо зараз, і дуже швидко багато чого вирішувати. І ми на прикладі України хочемо показати, що Україна об'єдналася як всередині України, так і глобально, використавши свій потенціал, і за тиждень висадила декілька десятків мільйонів дерев одночасно в 100 країнах світу. Не за рік, не за два, а за тиждень. І я думаю, що це багато що дасть. По-перше, це певна нова модель, як вивільнити потенціал людства. Він великий, ми його не задіюємо на боротьбу з цими проблемами. По-друге, Україна покаже перший приклад в світі на глобальній арені, як боротися з викликом номер один, і в нас буде зовсім інший імідж. Те, в що можна вкладати десятки мільярдів доларів, щоб якось вибудувати свій імідж, ми можемо зробити однією такою акцією, лише тому, що вона в тренді. І от мені здається, що через такі ідеї і через консолідацію людей Україна може звучати по-іншому на глобальній арені. Україна може демонструвати і показувати якісь нові моделі, як можуть об'єднуватися всі стейкхолдери. От якось так. Тобто сильні ідеї завжди мають рентабельність десятки тисяч. Я маю на увазі рентабельність не з точки зору бізнесу, а взагалі. Є рішення якесь, рішення, ти придумав рішення і 10% рентабельності, навіть соціальний проєкт.
От там залучив 100 волонтерів. А є рішення, яке залучає мільйони волонтерів. Оце десятки тисяч рентабельностей. І мені здається, що, наприклад, ця ідея з деревами зараз саме така, вона дуже потужна. Це одне із, як використавши ідеї, потенціал там людей і їхні таланти, можна робити щось глобальне і по-іншому дивитися на світ. Тобто ви їхали в Давос, і перед Давосом ви казали, що ми говоритимемо не про окремі галузі, а ми спробуємо сформувати нову концепцію України і поговорити про те, що Україна може дати світу. Один із цих проєктів, так, одна з цих ідей – це дерева. Це озеленення, це висадження. Ще щось вдалося згенерувати, чи поки що ми сконцентруємося на цій одній ідеї? У нас там було дві таких події, ми організували в рамках Давосу. Перше, це ми зробили таку дискусійну панель. Вона була досить прагматична. Це економічний потенціал України, інвестиції, співпраця з Євросоюзом. Така була панель, а інша. Ми заявили от якраз про оцю ідею, що Україна реалізує таку глобальну ініціативу. Що спочатку ми це зробимо в Україні, як таке тренування 20 березня, коли вся країна висадить мінімум 1 мільйон день за один день, мільйон дерев. І потім ми це зробимо восени глобально. Тому з таких сильних ідей для глобального рівня поки що ми заявили цю одну. Як вона втілюватиметься? От яка логістика проєкту? Ви кажете про 20 березня, тобто це вже ось близько. Да. Це вже близько. Що робиться в цьому плані, як ви зможете, тобто люди мали би знати, хто, як, де, коли, в якій якості може долучитися до вашого проєкту. Наскільки я знаю, ви їздите по країні, залучаєте і лідерів громадської думки, і чиновників, і всіх інших. Як іде сьогодні підготовка до цього проєкту? Це дуже цікаво, бо... Я більше з точки зору бізнесу завжди будь-які проекти дуже сильно прораховую, аналізую, складаю стратегії, концепції, підтягую ресурси. Тут воно вийшло якось зовсім по-іншому. Я навіть так підходжу до соціальних проєктів. Ми спочатку довго все вивчаємо, аналізуємо, зустрічаємося з експертами. Тут, як тільки народилася ця ідея, ми почали про неї говорити, вона почала сама себе розгортати. Відразу почали звертатися люди, і бізнесмени, і волонтери, і організації. Ми хочемо приймати участь, беріть нас. Я кажу, так почекайте, ми ще нічого не придумали. У нас тільки гола ідея. Ні, ми хочемо робити. Тобто вона, оскільки ідея сильна, вона сама почала себе розвертати. І ми вже в процесі її розгортання формуємо цю певну модель. Ну, ми відразу поставили декілька принципів, що... Перше, це проєкт повністю соціальний. Друге, це проєкт інклюзивний. Він відкритий абсолютно для всіх. Ми це не будемо робити тільки з владою, тільки з волонтером, тільки з бізнесом, з усіма. Абсолютно для всіх відкритий проєкт. І третє, у цього проєкта не лише екологічні цілі. Наприклад, я бачу, що тут дві інших дуже важливих завдання або цілі, які несеться ініціатива 20 березня. Я зараз розкажу, яка механіка. Перше, це в Україні тотально відсутні колективні історії успіху. Ми вміємо в якийсь момент об'єднуватися проти чогось, і це показують майдани. Но в нас дуже мало колективних історій успіхів, коли ми об'єдналися заради якогось позитива, заради чогось, щось створити. В Україні існує ряд міфів, що українці не вміють взагалі об'єднуватися, кооперуватися. Є навіть таке, що моя хата з краю, і це воно так працює. Далі в мене таке відчуття, що в нас є комплекс меншовартості. Ми себе трішки недооцінюємо, як і всередині, так і назовні. І це все на рівні психології, це все потрібно змінювати. І мені здається, що от така ініціатива, коли одночасно в один день десятки тисяч людей вийдуть і висадять 1 мільйон дерев, це така дуже класна колективна історія успіху, яка покаже в першу чергу нам, що ми вміємо об'єднуватися і робити щось круте. І яка покаже, що ми вміємо кооперуватися всі разом. Це такий важливий дуже меседж. Друге, це
чим більше людей ми залучимо в цей процес, а ми хочемо залучити дуже багато молоді. От є проблема то з вирубками лісів і так далі. Але мені здається, що нам треба концентруватися не на боротьбі з цим, а на створенні нової культури. І коли оці молоді люди з шкіл, з університету висаджують дерево, вони потім за це дерево будуть стояти і не будуть радити всім іншим, щоб вони з ним щось зробили. Тобто це формування нової такої екокультури, бережного відношення до природи через дію і через популяризацію. І те саме з вирубкою дерев. Коли ми піднімаємо публічно цих всіх регіональних політиків, мерів, глав обладміністрацій, і коли приходять там сотні людей, молоді, і вони розказують, так, ми за деревом, вони також вже будуть по-іншому себе вести. Вони вже будуть думати, а чи потрібно там щось дискрешувати, чи підтримувати. За останніх 5 років я бачу, що наші політики дуже сильно бояться публічності. Тому отакі меседжі. Як це реалізується? Це реалізується таким чином. У нас сформувалася команда, зараз там чоловік 10, яку поки що там фінансує, підтримує CEO Club. Є 2 співорганізатори. Це CEO Club і Книга рекордів України. У нас є декілька форм, як ми співпрацюємо. Це волонтери. Зараз у нас зареєстровано 8 тисяч волонтерів. Вони реєструються у нас на сайті, вони реєструються у нас в соцмережах. Друга форма – це бізнесмени або компанії. Бізнесмени або компанії беруть на себе різну кількість дерев. Наприклад, вони можуть дати або гроші, або вони можуть взяти просто кількість дерев. У нас є, наприклад, зараз уже в CEO Club'і там один член клубу каже, я висажу 100 тисяч дерев. Ми їх закупимо, ми їх висадимо і ми їх будемо доглядати. Інший каже, в Запоріжжі там є Борис, ми беремо 10 тисяч дерев. Тобто це доєднується вже бізнес, таким чином беруть на себе. Далі є люди в регіонах. В регіонах є різні люди, або волонтери, або, знову ж таки, там губернатори або мери, які кажуть, так, ми хочемо підтримати, ми хочемо бути співорганізаторами в регіоні. І ми беремо на себе там 200 тисяч дерев в один день. Далі, як це все відбувається? Для того, щоб висадити 100 або 200 тисяч дерев, там є дві форми цих дерев. Є такі маленькі сіянці, вони буквально отакі. Вони, як правило, в цій сіянці на балансах лісгоспів. І лісгоспи їх висаджують багато, там 30 мільйонів в рік, десь всі разом по Україні. Це одна форма. Ми таких плануємо десь 70% висаджувати. І тут іде співпраця з лісгоспами регіональними. Вони нам готують ділянки, де це можна робити. Вони нам готують ці сіянці. Бізнес і громадські активісти організовують волонтерів, організовують доставку волонтерів на локації, там якесь харчування організовують. Коли всі, наприклад, там, я не знаю, 100 тисяч, 50 тисяч нам треба висадити в якійсь локації, приїжджає там декілька тисяч волонтерів, наприклад, їх висаджувати. Спочатку їм проводиться інструктаж, як це робити, і потім вони їх висаджують. І їх можна посадити багато, бо вони маленькі і вже все підготовлено. Це одна форма. Друга форма – це висадка вже дорослих дерев в межах міст. В межах міст – це або якісь в парках, або якісь алеї. От все, де в місті можна. Ми також, в першому випадку, у нас експертами являються самі лісництва, бо це їхня угіддя, територія, вони знають, що де сидить. В іншому випадку ми співпрацюємо з місцевими експертами, біологами, дендрологами, місцевими екологічними інспекціями і з місцевою владою, яка каже, що в рамках нашого міста можна посадити 100 дерев там, 200 там, те-то, там-то. Як правило, це вже повністю бізнесмени закуповують ці дерева, бо вони там коштують від 100 гривень до декількох тисяч, можуть одне дерево коштувати. Волонтери, як правило, це студенти, школярі, і вони це роблять в межах міста. І для того, щоб це все було ефективно, у нас в кожній області є один координатор, який каже, я
координую висадку 200 тисяч дерев в цій області. Відповідно, я беру на себе волонтерів, бізнесменів, взаємодію з лісгоспами, з мерією, з головами адміністрації. І так у нас в кожній області з'являється такий координатор. Яке наше завдання? Наше завдання, чому ми приїжджаємо? Ми приїжджаємо, щоб залучити в цей процес губернатора або мера, щоб вони підтримували в тому числі адміністративно, медійно. Ми проводимо там прес-конференції, там якісь ефіри, ми зустрічаємось в університетах, і ми їх включаємо. Ми включаємо цілу область. У них ніби все є, але воно не працює. Ну, от наш цей десант висаджується, з усіма зустрічаємо, всім все розповідаємо, і воно починає в них працювати. І так ми об'їхали вже 7 областей, і думаю, ще об'їдемо цілий ряд. І у нас вже є на декілька мільйонів, уже в один день ця висадка. І, ну, якось отак воно. Тобто 20 березня все відбудеться. Да. Єдине, що оскільки в нас зараз кліматом не зрозуміло, що відбувається, то може відбутись так, що весна буде або дуже ранньою, або дуже пізньою. Тому ми можемо це відкоректувати. Тому що наша мета не просто висадити і записати. Наша мета їх висадити, на протязі року їх доглядати, через рік зробити чек, інспекцію, що з цими деревами. Тому що культура не лише висадження, але й доглядання і захисту. Тому і за кліматом можуть бути зміни. Але це не принципово. Може бути тиждень раніше, тиждень пізніше. І тому я кажу, що от ця модель формується по дорозі. Не було плану, що ми будемо робити так, так і так. Просто ця ідея отак от іде, енергію напирає, всі доєднуються. Ми по дорозі вже використовуючи якийсь наш досвід, можливості і громадського сектору, і бізнес цю модель формуємо. І ця модель може потім бути релевантна на глобальній арені. Ми можемо показати. Карпатський регіон теж це включений, де стоїть гостра проблема вирубки? Зараз, на даний момент, точно в тих областях, де ми були, це ми були Хмельницький, Тернопільський, Івано-Франківський, Львівський. В Закарпатську, Прикарпатську область ми ще не зустрілись. Поки що звідти ентузіазму ще ніхто не проявив, але ще не вечір. Як це перейде потім від українського на глобальний рівень? У вас є вже багато? Це воно вже переходить. А оскільки ідея сильна, то уже десь з 20 країн світу представники діаспори з нами зв'язались, сказали, що нам це цікаво, бо ми вже заявляли про глобальну ідею. Ми готові вас підтримувати. Ось на початку березня у нас там в Європарламенті навіть буде вже зустріч з євродепутатами, бо навіть вони зацікавились цією українською ініціативою. Тому я думаю, що зараз, розгортаючи оцю ініціативу в Україні, ми вже, в принципі, вся діаспора про це буде знати. Міжнародні інституції вже будуть про це знати. А далі точно таким самим чином ми в кожній країні знайдемо координатора. Моя ідея – зробити ставку все-таки на українців. Ми можемо зараз підключити багато міжнародних інституцій, бо всі зараз думають про екологію, вони будуть співпрацювати. І навіть там міжнародних урядів і Європарламент. Но важливіше об'єднати українців по всьому світу. Бо я не чув ще до цього жодної ідеї, окрім Майдану, яка б об'єднала всіх. Майдан сильно об'єднав українців по планеті, вони там постворювали свої майдани. Але я кажу, що нам треба створювати щось таке, ну, позитивне. І зробивши ставку на українців по всій планеті от через такий проєкт, ми якраз зможемо їх об'єднати, а потім долучимо всіх. Тобто це ми тим самим переходимо, наскільки я розумію, вашу задумку від проєктів, скажімо, корпоративної соціальної відповідальності до вищого рівня проєктів впливу. Ви якось казали, що лічені люди займаються такими проєктами в Україні. Правильно я розумію вашу ідею? Це не класичний, а новий проєкт впливу, який розширює, не просто залучає там певну кількість волонтерів, а іде впливає по всіх напрямках на громадську думку, на країну. Дивіться, мені складно назвати, що це, але в мене є розуміння, що відбувається планетарно. Планетарно відбувається те, що світогляд людства всього застарів. Тобто те, як ми відносилися до світу, до себе, до планети, застаріло. І якщо ми світогляд людства не змінимо, то ні Україна, ніхто не виживе. А в чому суть цього світогляду? Це декілька парадигм, по яких ми жили. Перша парадигма – конкуренції.
яка ще почалась з моменту, як ми в племенах жили. Ми між собою конкурували за територію, за ресурси, за здобич і так далі. Потім ми об'єдналися в більш складні об'єднання держави і вже конкурували державами за територію, за ресурси і так далі. А це та сама парадигма конкуренції. Але на сьогоднішній день парадигма конкуренції вже не працює. Верніше, вона працює вже в знищення нас. Тому що коли люди починали жити по цій парадигмі, їх там було декілька мільйонів, декілька сот мільйонів, але сьогодні 7,5 мільярдів. І сьогодні, конкуруючи один з одним, не бачачи оці глобальні виклики, ми з одного боку не займаємось глобальними викликами, з іншого боку ми знищуємо планету просто. Бо ми черпаємо з неї ресурси. Друга парадигма, по якій ми жили, що планету треба підкорити. Природу треба підкорити. І тоді людина – герой. Людина буде жити успішно і розвиватися. Але планета нам показує, що це не так. Планета нам показує, що ми – гості, і що ми – маленька частина екосистеми планети. І тому друга парадигма, тобто перша парадигма, нам треба перейти від конкуренції до кооперації між державами, між людством в цілому. Друга парадигма, нам потрібно перейти від відношення по відношенню до планети як до ресурсу, до такого балансу і гармонії і розуміння того, що ми частинка цієї екосистеми. Це треба ще змінювати в світогляді. І третє, до такої парадигми, як інклюзивність. Не треба розділяти людей на класи, на такі, які, перетакі. Ми, оце в цьому запорука еволюції переходу на наступний рівень, мені здається. Кооперація, а не конкуренція. Ну, більше кооперації, менше конкуренції. Гармонія, баланс з екосистемами планети і інклюзивність всіх. І це не нове, тому що ще в античному світі, за 300 років до нашої ери, стоїки і Платон, і Сократ уже про це говорили. Коли в Сократа запитували, а ти громадянин якого там полісу? Він каже, я громадянин космосу. Що це значить? А це значить, що я громадянин космосу. Тобто ми всі єдине ціле, як людство, як планета, як космос. І коли ти так мислиш, то зовсім по-іншому живеш. І от через отакі проекти вони якраз оці парадигми і змінюють. Але оскільки ми бачимо, що людей можна довго навчати, вони не навчаються. А через дію, через досвід, отак люди змінюються. Тому я не знаю, як це назвати, це вплив чи це не вплив, але мені здається, що ці проекти, якраз оці всі парадигми, кооперацію, інклюзивність, баланс з природою і людство єдине ціле, вони ці парадигми включають. Ще багато ви часто говорите про довіру. Про те, що в сьогоднішньому світі це дуже важливо. І кажете, що ваш SEO Club – це територія довіри, де цікаві проекти зустрічаються, цікаві люди, де на довірі будуються стосунки. Ви дбайливо вибудовуєте членство в своєму клубі, не приймаючи туди людей, які можуть підірвати довіру до цього клубу. Чи вірно я розумію, що ви йдете ще таким шляхом розширення цих територій, таких довіри? Зараз є SEO Club. Є ваш клуб Young Business Club, це якби як юнацька ліга чи вищої ліги. Да. І звідтіля члени клубу переходять в дорослий. Ви їздите по світу, так само читаєте лекції, вербуєте агентів впливу. Тобто, чи правильно я розумію, що це такий спрут в хорошому сенсі цього слова, який як Сорос свого часу вибудовував систему, і потім в неї потрапляло все більше людей, які змінювали світ на краще. Чи методи Сороса вже застарі? Я методи Сороса не вивчав, але я думаю, що це здорова логіка. Наприклад, Френсіс Фукуяма в одній із своїх книг «Не в тій, що остання історія людства», чи як там, чи кінець. В книзі «Довіра». Да, а в книзі «Довіра», якраз про довіру, дуже крута книга, він розклав і показав карту всього світу.
Він показав, в яких країнах і на яких територіях довіра вища, і від чого вона залежить, а в яких нижча. І якраз дуже чітко видно, що самі розвинені країни світу, з точки зору економіки, громадянського суспільства, це країни, в яких по рейтингах довіри, довіра сама найвища. Він, здається, навіть обґрунтував, чому Південна Італія, Північна Італія, читали, так? Да. Що да, рівень довіри да, принципово інший. Да, він детально там і Італію розбирав на частини. Але якщо дивитись на карту світу, то в західних країнах, а не тільки в західних, але в основному в західних і навіть в скандинавських, рівень довіри найвищий. Чому? Один із факторів, який формує оцю довіру. Тепер подивимось, що в них є такого, чого немає в нас. І мене це вже давно дивувало. Наприклад, Америка і Європа, в них просто взяти будь-яку людину, громадянина або бізнесмена, кожен з них член, я не знаю, десятків якихось організацій. Я в такому благодійному фонді, в такому, і ще в такому клубі, в такому і в такому. Тобто вони соціально активні і в них дуже сильно розвинені оці горизонтальні організації. Громадські, клуби, асоціації. Тисячі горизонтальних структур, організацій. В рамках цих горизонтальних структур формується довіра, і в рамках них люди, об'єднуючись, можуть робити щось більше. Не тільки протистояти державі, а разом робити щось більше. Відповідно, і це такі якби інкубатори, які, в рамках яких формується ця довіра в тому числі. Ми в Україні це все робили інтуїтивно. Я цього всього не вивчав, не розумів, що довіра – це не матеріальний актив, який прямо проливає на матеріальний світ. Є й такі дослідження, що чим вища довіра в якомусь суспільстві, тим швидші комунікації і менші транзакції. А це прямо впливає на баланси в кінці, на баланси в компаніях, в державі і так далі. І суттєво впливає. Тому довіра – це такий нематеріальний актив, без якого дуже складно країну об'єднати або зробити її розвиненим. І колективні історії успіху – це одна із інструментів, які таку довіру породжують, створюють. Тому що люди, для того, щоб їм щось зробити велике, їм треба взаємодіяти, домовлятися, їм потрібно налагоджувати відносини між собою. Це раз. А друге, коли вони разом все роблять, щось таке позитивне, виділяються ендорфіни щастя, і тоді всі, хто був навколо, вони їм здаються такими прекрасними людьми. От якось так ця довіра робиться. Тому я думаю, що запорука – це створювати дуже багато цих горизонтальних об'єднань. У нас це відбувається в Україні уже дуже активно. Серед молоді в більшості, тому що ті, що постарше, їх складніше додати. Але відбувається поки що неефективно, бо відсутній цей досвід, як об'єднуватись. Є інтуїтивне бажання, і люди щось роблять, давайте щось робити. Але дуже мало цих колективних історій успіху, бо якщо на Заході, наприклад, там є цілі курси, школи, досвід, як правильно об'єднуватися, це людей навчають. В нас цьому ніхто не навчає, бо в нас немає такого досвіду. Але це вже починає активно розвиватися. Якщо говорити про ваш SEO Club, ви можете навести приклади, коли народилися от такі історії успіху саме в вашому клубі? Так, да, дивіться. Саме тому, що це була територія довіри. Да, да, да. Клуб сам по собі – це живий організм, йому 9 років. І це сама по собі історія успіху, да? Бо не було нічого. А зараз є там 200 підприємців таких серйозних, які, як кажуть, не вміють об'єднуватися, бо в них амбіції і всяке таке. Але ми показуємо, що насправді можна. І це вже сама по собі колективна історія успіху, тому що всередині цього організму ці всі 200 людей здійснюють неймовірну кількість співпраць між собою. Різних, не лише бізнесових, і соціальних, і благодійних, яких завгодно. Тобто вони розширили всесвіт не лише для себе 200 чоловік, але й для десятків тисяч своїх працівників. Це одне. Друге, коли ми почали вже складатися як живий організм і поступово народжуватись, ставати таким цілісним, ми почали робити якісь окремо взяти такі соціальні ініціативи. Починають багато, десятки просто. Хтось приходив і казав, а давайте там зробимо це, а давайте це, а давайте це. Починаючи там, я пам'ятаю, що
Як ми така одна з ініціатив, коли ми зустрічались з паралімпійською збірною, з тренером, не з тренером, там є такий у візку також Сушкевич. Да, коли вони зайняли третє місце в світі, це було щось таке неймовірне. І я вирішив зробити зустріч в цій клубі з ним і з декількома чемпіонами. Тому що це нереально. Як ми могли обійти інших, як у нас не було навіть схожих ресурсів. І я запросив Сушкевича і декількох цих чемпіонів. І прийшло лише 12 членів клубу. На сцені сиділо 4 чоловіки і було 12 членів клубу. І мені так соромно стало, я не знав, куди себе подіти. Я думаю, як таке можливо? Ну ви ж за країну, ми ж Майдан там підтримували, чому ви не прийшли? Я не знаю, як так склалося, але мені це так. Я потім після зустрічі написав лист на всіх, просто в імейл. Кажу, ребят, по-перше, я не оцінив те, що ви не прийшли, хоча причини можуть бути різні. Ми тоді робили, чи то в понеділок ввечері, я не знаю, який складний день був тоді. Але, кажу, дивіться, у ребят немає навіть автобуса їздити на тренування. Їм Порошенко пообіцяв, не подарував. І їм немає на чому їздити, вони чемпіони світу. Давайте подаруємо автобус, нам треба 25 тисяч євро. Хто скільки готовий? І десь за півгодини у нас вже грошей було на 2 автобуси, на 50 тисяч євро. І ми подарували. І це все за рахунок довіри. Не було б її всередині, не було б. І з цього почалися такі окремо взяті ініціативи. Але потім, коли ми вже трішки підізріли, да, підвиросли як живий організм, ми почали задумуватись, що це неефективно. Коли ми робимо то те, то се, то п'яте, то десяте, коли ми працюємо з проблемами, які вже сталися, дуже неефективно. Нам для ефективності, як бізнесменам, потрібен фокус, бити в одну точку. Нам потрібно працювати з майбутнім, щось створювати, а не з минулим. І нам потрібно довгостроковий, а не точковий. І ми десь рік, це такий бізнесовий підхід у нас, він дуже довгий, ми розкачуємось. Ми рік формували там такий оргкомітет в СІО-клабі, ми перезустрічалися з кучою експертів, ми шукали ідею, і ми знайшли ідею, що Generation Plus. Да, Generation Plus. Ми знайшли сегмент, яким ніхто не займається, де є чітка і дуже погана статистика, і ми вирішили сфокусуватися на ньому. Це дійсно довгостроковий проєкт, дуже непростий, і саме тому ми його взяли. І та сама історія, що щось довгострокове, навколо якого об'єднувати бізнесменів, щоб створювати колективну історію успіху. Щоб не лише впливати на дітей, але й на бізнесменів. Формувати культуру, що а, треба віддавати, б, разом ми можемо більше. І от у нас так зародився Generation Plus. У нас там суть? В чому суть проєкту? Є така статистика, що діти, які виходять з дитбудинків, вони на протязі 10 років 80% з них потрапляють або в в'язниці, або в якісь кримінальні історії. Ми почали аналізувати, чому така статистика. Ну це страшна статистика. Тому що фактично це все generation мінус. Кожен рік декілька тисяч дітей. І ми зрозуміли, чому. Перше, вони не підготовлені до реального життя тотально. Всі їздять в інтернати, везуть там, щось везуть їм, якісь подарунки, проводять навіть час іноді з ними. А до реального життя вони не готові взагалі. Це перше. Друге, вони виходять і що вони роблять? Вони дивляться на своїх колег. Куди пішли колеги? Колеги пішли в училище, колеги пішли в якісь бандитські теми. Оце швидше, легше, я більш нічого не вмію. І от ця рол-модел своїх колег і непідготовленість до життя потім роблять таку статистику. Як це змінити? Це складно змінити, тому що це програмувалося в дітей роками. Тому ми перше зрозуміли, що ми за один івент це не змінимо, розказавши їм гарну історію. Ми зрозуміли, що потрібно мінімум рік працювати з ними. Друге, ми зрозуміли, що це має бути дуже чітка методологія, комплексна. І на психологію впливати, і на мотивацію впливати, і допомагати дітям знайти себе, зрозуміти якісь навички, сильні, слабкі сторони, і дати можливість себе спробувати десь в бізнесах, в компаніях. І це також цікавий досвід, тому що ми перезапрошували найкращих експертів, кожен з яких потихеньку керував нашим проєктом, і все неуспішно.
Тому що ті всі моделі, які до нас прийшли з західного світу, вони або не зовсім відповідають нашим реаліям, або просто люди сидять на грантових грошах, їм треба ці гроші відпрацьовувати. І ми заново переписали методологію, заново зібрали оргкомітет цих експертів і все переробили. Це все не дешево, але по-іншому не... І в нас от скоро закінчується вже перший рік, перших 50 дітей, і ми бачимо, що, ну, що це дає результати. А наша ідея була проста – трішки змінити траєкторію хоча б частини цих дітей. Щоб хтось створив сім'ю, хтось не пішов в кримінал, хтось там знайшов якусь роботу. Трішки. І я думаю, що ми це зможемо. І оцей експеримент, який рік майже вже тривав, ми на ньому багато що навчилися. І зараз ми будемо, по-перше, розширювати кількість дітей і приєднувати більше бізнесменів. Тобто це така двосторонній вплив і на дітей, щоб було Generation Plus, а не мінус, включити, повернути, і на бізнесменів, щоб вони розуміли, що разом ми можемо більше і треба більше. А як це відбувається? Вибираються якісь діти, вони виокремлюються, з ними працюють? Так, да, дивіться, приблизно зараз так. Я оперативно не займаюся цим проєктом, але я зараз поясню. На початку у нас був така експертна комісія. Ми визначили критерії, по яким нам треба відібрати 50 дітей. І там є особливий підхід. Там мають бути діти більш сильніші, навколо яких будуть об'єднуватися всі, і більш стійкіше, і більш позитивніше, і навпаки, такі, які, ну, досить складні. Ця комісія вибирає цих дітей, формує також прототип цього організму, і далі з цими дітьми працюють на протязі року. З одного боку є 4 лагеря по 2 тижні, коли їх збирають на 2 тижні повністю десь, чи то під Києвом, чи їх вивозили десь сюди в Одесу. І там спеціальні лагеря. Одні лагері, табори присвячені там емоційному інтелекту, другі – тімбілдингу, треті – там, наприклад, профорієнтації. От такі штуки. Ну, це зрозуміло, що комплексна штука, тому що там і тімбілдинг, і довіра, і так далі. Далі, на протязі року, ці діти відвідують компанії багатьох бізнесменів, де вони їх персонально зустрічають, розповідають про всі професії, дають можливість спробувати. Далі ці дітки разом на протязі року реалізують цілий ряд проєктів, в тому числі соціальних, благодійних, і в тому числі ми їх до дерев залучаємо. Тобто вони не тільки отримують, але вони щось роблять. Да. Тобто плюс з кожною дитиною психолог працює окремо, відслідковуючи його стан. Тобто це така ціла велика комплексна програма. Тому, коли проводять якісь конференції, там зібрали всіх дітей, надихнули і відправили. Ну, несерйозно, тому що те, що ми робимо, це складно і це дорого, але по-іншому просто ти не... Вони повертаються і впливають вже... Да, тобто вони просто далі вже більш свідомо приймають рішення. Вони розуміють, що в житті можливо багато різних сценаріїв. Вони розуміють, що вони можуть. Вони знають приблизно, як уже можна щось робити. Вони вже познайомилися зі світом. Вони більш свідомо приймають рішення. І в них вже формується таке ком'юніті колег з новою філософією, що треба бути успішним, щасливим, що ми можемо. І вони вже один одного підсилюють в цьому. От така, якби в нас кристалізувалася такий концепт. Якщо повернутися від локального знов до глобального, ви сказали, що в Україні, шукаючи своє місце в світі, напевно, чи можливо, варто відштовхуватись не від економіки, а від геополітики. Що в нас є дві цікаві речі, принаймні. Армія, яка розвивається, і досвід в кіберсфері. Угу. Щось змінилося в цій вашій думці? Щось додалося до цих сфер? Варто на цьому вибудовувати наші пошуки місця в світі? Ну, є таких два світогляди, дві культури. Вони були завжди – східна і західна. Західна – це така завжди була realpolitik, геополітика, що світом рухають корисні інтереси. І Захід дуже успішно останніх 500 років реалізовував це.
що сила має значення, перевага має значення, ресурси мають значення. От в кого більше сили, ресурсів і так далі, і хто вдало це використовує, той може мати кращу територію, більше влади, більше ринків і так далі. І в принципі я не бачу, щоб, наприклад, в Америці ця парадигма змінилася. Є східна філософія, там буддизм, конфуціанство, яка каже, що ми всі взаємопов'язані, ми всі один на одного впливаємо, ми всі одна сім'я, один організм на одній планеті. Ми повинні думати в такій парадигмі. Ну, оскільки в східної філософії немає таких інструментів зовнішніх, як геополітика, влада, ресурси, то вони десь і програють. Але зараз складається цікава ситуація. Коли з точки зору тактики може здатися, що в цьому світі, який стає таким хаотичним, турбулентним, непередбачуваним, кожен сам за себе, про цей Макрон каже, що тепер всі кожен сам за себе, все поміняв. І от подивіться на Росію, як вона молодець це робить, і ми будемо так само десь це робити. Це дуже сумно, це говорить про те, що немає лідерства. Це говорить про те, що лідери західних країн дуже обмежені. І вони не розуміють, що відбувається. Вони не можуть усвідомити оцієї цілісності і цього руху планети. Тому що, мабуть, дуже складно, коли ти сидиш на якомусь місці, місце сидіння визначає. Да? Оце саме сумно, що вони не розуміють, що ми тепер всі в човні, і човен на півдряві, і він тоне. Тому може здатися, що ті, хто з точки зору геополітики, ресурсів або армії зараз мають переваги, ті можуть якось маніпулювати. Але це дуже тактично і короткостроково. Тому що завтра, коли 50 міст азійських піде на дно, під воду, і мільярд людей захоче переселитися, і ми ще більше будемо закриватися, тоді це породить страшенні конфлікти, війни, і ми себе дуже швидко змінюємо. Тобто ми ще більше йдемо в парадигму конкуренції зараз, в тому числі роблячи акцент на армії, чим на... Тому тут дуже тонкий баланс. Тут, коли в нас є зовнішній ворог такий, як Росія, ми не можемо сказати, ми вас любимо, бо вони нас загарбають. Але й робити ставку на армію я би не робив, бо ми програємо і як країна, і як світ. Я би робив на ставку на нове мислення, на нові ідеї, на знання, на мудрість, от на ці. І Америка робить ставку на технології, і один стартап може коштувати там якийсь Amazon 100 мільярдів чи трильйон. Наша земля вся разом взята, тут ніколи в житті не буде коштувати, як у них одна компанія. Тобто це ноу-хау, це ідея. І ми в цьому сильні, у нас є в цьому потенціал. Тому би я, як країна, робив однозначно ставку лише на ідеї, на економіку знань, на економіку от таких ноу-хау. Тут же ресурс є. Ресурс – це не гроші. Це ж завжди всі знали, що гроші – це не є ресурс. Ресурс – це люди, це ідеї. Це твоя здатність інших переконати, об'єднати. І коли з'являться прогресивні лідери, які так думають, то в нас просто колосальніший ресурс, один із самих потужних в світі. Але коли ми думаємо, що наш ресурс – це той, що тут знаходиться на території країни, то ми вже програли. Наш ресурс – це не ті люди, які на території країни. Це 7,5 мільярдів людей, оце наш ресурс. Думаючи в такій парадигмі, ми будемо придумувати проекти для 7,5 мільярдів людей. І проекти в нових парадигмах. І тоді ми, а думаючи, ну це таке дуже обмежене мислення. Поки що не дуже багато людей, мені здається, так думають. І тому нам треба робити все для того, щоб більше людей так думало. Отже, у нас в гостях сьогодні була людина, яка вважає, що наш ресурс – це не лише ті, хто в Україні, це 7,5 мільярдів людей. Сергій Гайдайчук, глава, лідер SEO Club Ukraine. Дякуємо. Дякую вам.